Юлія Которіна, за освітою економістка. Любов до бісеру у жінки з'явилася 10 років тому. Моя історія банальна, як у всіх. Стало нудно в декретній відпустці. Ну, така історія, її майже кожна друга майстриня розповідає. Тому саме з цього все і почалося. Юлія – самоучка. Свою діяльність розпочала з вишивання сорочок. Я завжди хотіла собі вишиванку, тому що я її вишивала ще коли це не було так популярно. Це був, здається, 2011 рік. Так, точно, 11-й. Пам'ятаю, коли я її вдягла, то це був фурор, на мене майже пальцями тицяли. Да, було дуже незвично, ще їх мало в кого вони були, і це мені сподобалася реакція людей. І я майже кожного року відшиваю як мінімум одну, а то 2, 3, 4 вишиванки на рік у мене. Це та сама вишиванка. Юлія працювала над нею 9 місяців. Витратила 1 кілограм 200 грамів бісеру. Таких вишиванок у колекції жінки близько 20. Вона дуже важка, як кольчуга, але дуже красива. Це моя улюблена. Я вирішила не зупинятися на вишиванках і пробувала різні техніки, різні види вишивки різними матеріалами. Тому я почала вишивати сумочки. Потім я спробувала вишивку по металічним філіграням. Це дуже теж цікаво. В колекції Юлії – корони із бісеру. Така прикраса може доповнити наряд на тематичних вечірках, а також може стати нагородою для переможниці конкурсу краси, говорить Юлія. Ця корона робиться повністю з нуля. Це просто основа. І ці, кожна пластиночка – це окремо йде. Я їх з'єдную, я їх, там, де треба, підрізаю трохи. Ну, в залежності від того, яку форму я собі задумала, вони можуть бути такі, ось такі трохи, як кокошники. Це стразики, вони не наліплюються, я їх теж пришиваю. Це ось пластинки, вони філігранні, в них є дірочки, і це все, кожний камінчик, він, ну, пришитий. Віднедавна Юлія почала працювати у новій техніці – ювелірна вишивка. Ось, наприклад, брошки різні. Корони, можна літеру будь-якого імені, можна вишити іменну брошку, можна тематично якийсь осінній листочок, наприклад, брошки-шпильки є. Є також імітація ось у мене старовинних шпилів, як у Марії Антуанети, мабуть, були колись. Своє захоплення Юлія перетворила у справу, говорить. Попитом більш за все користуються сумочки та прикраси. У мене вони, ну, вдома не бувають майже. Цю сумочку я взяла у своїй замовниці, попросила на один вечір для зйомки. Тут дуже різні матеріали, тут і кристали, тут і перлини, тут і бісер різний, круглий, рубка, і японський, і стразовий ланцюжок. Дуже-дуже багато різних кришталевих бусин різних форм. І також сумочка сама зроблена з оксамиту чорного. Ось, і це пір'я страуса, її прикрашає дуже так незвично. Ну, це була забаганка замовниці, тому вона саме таку хотіла. Ось чорну. Пір'я я купувала в магазині. Ось це зараз вже не диковинка, тому різних кольорів, різної довжини можна придбати пір'я. Юлія Которіна говорить, вишиває із задоволенням. Сім'я її підтримує. Всі задоволені. Ну, правда, свариться чоловік, що я не сплю. Мало сплю, але бо він вже йде на роботу іноді, а я ще вишиваю. Це така справа, яка захоплює повністю і не відчуваєш навіть часу. Да, хтось каже, що це дуже втомливо, але я відпочиваю, коли вишиваю. Юлія не планує організовувати виставки у Миколаєві. Робить це для душі та людей. Ніна Булах, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.